Kinetic Hopper 4G+. Бачите, я зараз сімочки вставляю, покажи, будь ласка, бо їх тут аж дві. Дві наносімки. Бачите, я вставив Vodafone, вставив Kyivstar спочатку, потім Vodafoneчик. Вони не будуть працювати одночасно. Це факт. Вони будуть працювати кожна окремо, тобто ви активуєте чи одну сімку, чи іншу. Але те, що це модем CAT6, який вбудований у цей роутер до 300 Мбіт, це факт. І це прикольно. А знаєте, що ще прикольно? Це те, що цей модем тут вбудований на М2 слоту. І дехто такий, що? І що це означає? Це означає, що його можна тупо замінити на більш цікавий модем. І ви просто відкрили, замінили модемчик, і у вас вийшла апгрейджена версія, бо цей роутер, він працює на тому самому філоджику, як і Hero 5G. Напишіть мені, чи помиляюся, чи ні, 850 чи 820. Хто знає? Хто знає, пишіть, давайте, так, такий інтерактивчик буде. Бо виходить, що фактично платформа одна та сама, але це гігабітна версія, тут 2,5 гігабітна, там більше портів, а тут один порт USB 3, ми зараз це на розпаковці побачите, і тут дві антени для 4G, а і 3 антени для Wi-Fi, тут одна ще вбудована, а там 4 антени, при тому, що антени в нас на 7 конекторах, і їх можна зробити зовнішніми і винести, наприклад, зовні приміщення кудись на вулицю, і у вас буде зовсім все цікаво. У агрегації ви отримаєте, наприклад, дуже гарну швидкість, і це можна використовувати, наприклад, як основне інтернет-з'єднання. Цей роутер – це про повне резервування, тобто дві картки 4G. Ви можете Double WAN завести сюди через LAN-порти, через RJ45, і там один провайдер, інший, плюс сімка одна, плюс сімка інша, ви можете забезпечити собі безперервну працю у інтернеті. При тому, що тут є Kinetic OS, яка одна з самих цікавих, до речі, цей роутер я купував у Німеччині, у Франкфурті. І саме там і використовував, просто потестував, а потім приїхав сюди. У Запоріжжі, хоча і ми маємо зараз реби там і все інше, так, всі розуміють, де Запоріжжя знаходиться, але стабільні там 70 Мбіт на Kyivstar я тут отримую через 4G, при тому, що роутер знаходиться усередині приміщення. Якщо я поставлю зовнішню антенну, то він зовсім у космос буде літати. А якщо замінити модем і отримати там, наприклад, не CAT6, а щось цікавіше, то ви ж розумієте, що у нас буде. Давайте так, ми зараз його розпакуємо, підемо, подивимося. Сьогодні буде огляд споживач. Як це правильніше сказати? Для споживачів, так? Менше технічки, більше інформації для споживачів, дуже простими словами. Ми потестуємо з вами покриття, потестуємо швидкості і, звісно ж, подивимось дуже стисло, що там є усередині того самого Kinetic OS. Підписуємось, натискаємо дзвоник, посилання на цей роутер у опису під цим відео, а ми з вами переходимо і оглядаємо на каналі Технозон Україна. Поїхали! Kinetic Hopper 4G+. Wi-Fi 6, дві сімки, як ми бачимо, і відразу бачимо, що вони заявляють, що у нас по 4G входить до 300 Мбіт. 1000 Мбітний WAN, так, і є меш-мережа. Це стосовно саме того, що вони по схемі заявляють. Самі характеристики потім подивимось. Це CAT6 у нас модем тут стоїть, і відкриваємо і дістаємо. Бачимо дві антени від'єднані. Бачимо сам по собі роутер. Сюди можна під'єднувати, бачите, додаткові зовнішні антени, бо це конкретно для 4G. 5 портів по гігабіту. Давайте під'єднаємо антенки. Будь ласочка, таким чином це виглядає. В нас є антени для роботи Wi-Fi, є антени для роботи 4G. Підтримка двох сімок, є кнопка Function, повноцінний порт USB Type-A стандарту 3.0, є додаткова кнопка Wi-Fi, стандарта світлова панель через світлодіоди, і більш нічого тут цікавого для нас немає, окрім цих портів, 5 гігабітних портів. Є блок живлення в нас 12 вольт, 2 ампери, 24 Вт, і є ось такий досить класний патчкорд. Що, пішли тестувати і обговорювати далі. І ми на сайті офіційному Kinetic Україна. Kinetic.ua, офіційний сайт Kinetic в Україні. І ми бачимо Kinetic Hopper 4G. І тут, якщо брати основні хайлайти, то це швидкісний 4G інтернет буде до 300 Мбіт на секунду, але ми ж розуміємо, що можна замінити на інший роутер, на
Бо там роутер, я вам вже казав, на M2 слоту, будь ласка, ставте 5G роутер і буде вам щастя. В нас покращений меш Wi-Fi з безшовним роумінгом, ну це дійсно для кінетика нормальна тема. Захистіть себе за допомогою функцій кібербезпеки та батьківського контролю. Далі, пріоритизація трафіку і використовуйте як мережевий файловий сервер та персональну хмару з USB-накопичувачем. А от що в нас тут цікавого, вони тут приводять технічні характеристики, але можна, я так думаю, подивитись ліпше на порівняння, бо це наступна версія Kinetic Hero 4G+, от є, так, а це Kinetic Hopper 4G+, так, і в чому різниця? Ну, давайте так, тут в нас процесор MT7981B, це той самий Filogic 850, 1300 МГц на 2 ядра, 512 МБ на DDR4, це дозволяє поставити сюди, під'єднати до 256 пристроїв, 256 МБ флеш-пам'ять, це Dual Image, тобто він для оновлення дуже класно це працює. Індекс швидкості AX3000, 5 ГГц одна вбудована антенна і 2 антени у дуал-бенду 2,4 плюс 5 ГГц, тобто 3 антени для конкретно Wi-Fi, 2 антени для 4G. Ну, порти 5 гігабітних портів, статичні порти, вбудований LTE модем ASR 1828, який можна замінити. І тут же пішло про продуктивність. 2,4 гігабіта у 802.11ax стандарті, 3T, 3R в нас працююча формула MIMO антен на 160 МГц. І що саме цікаве, це маршрутизація LTTP і PPTP до 900 Мбіт на секунду, а пропускна здатність WireGuard до 460 Мбіт. І читання з USB-диску в нас USB 3.0 до 110 МБ. Знаєте, у чому прикол? Я хочу вам показати, от давайте на характеристиках. Ми відразу будемо, мабуть, тестити. Так? Це буде, мабуть, ліпше так, щоб ми відразу бачили фактичні заміри. І от якщо ви кінетики заявляєте, що у вас самба до 110 МБ, то повинно бути до 110. Бо у вас виходить, знаєте скільки? 111-112. Ну, чесна самба, кажу вам. Тобто 111-112 МБ на секунду – це дуже-дуже круто. Вона видає стабільно. Тепер далі. Давайте перевіряємо 1000 мегабітний LAN. У нас під'єднано через WAN на LAN тестовий сервер, і ми бачимо, що це чистий гігабіт. Ну, у нас буде середня десь 975. А ну давайте. 985. Це чистий гігабіт. Чекаємо на вивантаження тест. 950 мегабіт. Тепер 5 ГГц Wi-Fi. Wi-Fi 6. Бачимо 2,4 гігабіта під'єднано. Давайте стартуємо тест. І отримуємо те саме, повністю, гігабіт на гігабіт. Через Wi-Fi 5 ГГц. Те, що там ви бачите стрибки до більше 1000 Мбіт, це кешові пакети, які зависають у кешу, і важлива кінцева цифра. Це 979,9, 980 Мбіт на завантаження. І на вивантаження ми маємо 975 Мбіт. А давайте підемо і відразу будемо перевіряти на дальність покриття. Ми зараз заходимо у зону 2, і ви бачите план, який є на екрані. У нас 160 квадратних метрів приміщення, поділене на зони. І тут в нас ми маємо з вами швидкість 972 на... Ну, достучатися буде, тут вже залежить від смартфону, наскільки він може достучатися до роутера. 972 на десь приблизно 600-700 буде. 650, 637. Йдемо у зону 3. У зоні 3 ми рестартуємо і будемо отримувати приблизно такі самі значення, як і у зоні 2. Я вам поясню. Якщо у вас якісь перестінки суто суцільний товстий бетон, то, звісно, показники будуть набагато менші. Бо це не про іонізуюче випромінювання. Роутери не є пробиваючими пристроями. Вони оминаючі пристрої. І ви повинні це враховувати. В нас ідеальні умови, лабораторні фактично, і ми міряємо через звичайні стіни звичайного будинку. Це цегла, і в нас ось такі показники. 973 на 874. А от четверта зона, от зараз я спускаюсь сходами, четверта зона – це в нас перший поверх. Через велике міжповерхове перекриття бетонове
бетонне, і ми бачимо, я дуже здивований, що воно тут навіть працює. Я вам скажу так, знаєте, для мене це було дивовижно, бо це дійсно далеко, плюс міжповерхове перекриття. Зараз після тесту лисичка піде до роутера, і весь шлях ви побачите, як він далеко стоїть. 312 мегабіт на завантаження, і давайте чекаємо на вивантаження. На вивантаження 116, 117. Лисичка зараз пішла показувати вам, бачите, це інший поверх. Дуже товсте перекриття міжповерхове. Давайте йдемо сюди, давайте ліворуч. І наш роутер стоїть аж отут на моєму столі. Будь ласка, це Hopper 4G+. І тут виходить, що це дійсно прикольно, що він може так покривати, не дивлячись на те, що там 3 антени, там 2, формула 3х3 MIMO, як її називають. А тепер перевіряємо 2,4, прям тут не відходячи від каси, скажімо так. Під'єднуємо до 2,4 діапазону, хоча він сміттєвий діапазон, як я називаю. Він тут працює у Wi-Fi 6 і має коннект базовий 573 мегабіти на секунду. Давайте стартуємо тест і дивимось. Біля роутеру, щоб ви розуміли, 573 мегабіти на секунду – це тотальна теоретична канальна швидкість усіх пристроїв, які можуть бути під'єднані. А тут ми бачимо з вами фактично 281 мегабіт на завантаження і 270 на вивантаження. Пішли на зону 2. У зоні 2 ми з вами відразу маємо 200 мегабіт. А от бачите, пікові якісь значення. Дуже рівний графік, дивлячись на те, що це 2,4 діапазон. І в нас виходить середній 207 мегабіт. І це дуже непогано. А на вивантаження 128 мегабіт. У зоні 3 ми також не очікуємо сюрпризів. І бачимо на завантаження. Середній також буде така ж. Бачили, який пік був? 350-400 мегабіт, там щось скакануло. Але середній буде трохи більше, ніж 200 мегабіт. Нічого такого нестандартного я не очікував від цього роутеру. В принципі, ми бачимо 225 на завантаження, а на вивантаження 187. І на підземному, на першому поверсі з великим бетонним перекриттям ми тут також маємо покриття. І в нас виходить на завантаження середнячок, скільки там? 60 мегабіт. Досить непогано. А на вивантаження навіть більше, ніж на завантаження. Це дуже дивно. 60 на 60. Знаєте, такий еталонний собі момент вийшов. А тепер давайте так, до роутеру. До 300 мегабіт це стандартний роутер, Cat6, 2 по 4 dBi антени, 2 Nano SIM, які працюють не одночасно. Щоб ви розуміли, це не працює як у смартфонах. Це буде працювати за власною вимогою. Усі ці частоти, банди, які він підтримує, ви можете перейти за посиланням опису під цим відео і почитати самі. Але в нас є базовий замір, я робив на Київстарі, я у Запоріжжі, ви самі розумієте, що тут зараз коїться так зі зв'язком з цими ребами і іншими моментами. Але навіть у середині приміщення без виносної, без зовнішньої антени я маю 50 мегабіт стабільно працюючих. Я вам чесно скажу, на моєму смартфоні я тут отримую максимум 30 у середині цього ж приміщення. Якщо поставити зовнішні антени, звісно, покращиться в нас, і винести їх, наприклад, на подвір'я чи за вікно, то, звісно, буде набагато ліпше працювати. При тому, що якщо у моменті агрегації він буде, то буде ще ліпше. А якщо модем змінити, то ще буде цікавіше. Давайте так, все інше можете почитати самі. Давайте перейдемо у наш інтернет-центр. І хочу, якщо говорити про мобільний інтернет-провайдер, от зараз в мене підключено до мобільного інтернету, я можу показати рівні сигнали. Навіть можна подивитися рівні сигнали, бачити, що в нас тут є агрегація частот, агрегація бандів. Якщо там наживо робити спідтест, це роутер навіть не на віконці стоїть, а стоїть біля мене. Зараз ми під'єднаємо як основне підключення. У нас пішло перезавантаження. Дивимось рівні сигналу. У нас є, знову він в агрегації. Давайте подивимось, чи візьме він Київстар мій чи ні. Будь ласка, з Київстару. І навіть у середині приміщення зараз зробимо тест. Подивимось, що він нам видасть. Бо роутер зараз в мене у руках от він стоїть. І ось ми бачимо, на столі в мене він видає 80 мегабіт. Навіть більше.
81 мегабіт. Для резервування це просто ідеально. Десь відвалило, ви навіть кіно можете подивитись на цьому інтернеті, спокійно навіть ютубчик 4К поганяти. На 75 на завантаження, там 30 на вивантаження. Якщо ви хочете щось достойне, то ставите інший модем у цей роутер, ставите виносні антени, і у вас, повірте, більше 100-150 мегабіт буде, бо з агрегацією це набагато ліпше буде працювати. У мене тут питань нема. Тепер далі. Системний монітор. Дуже стисло покажу, бо оглядів на Kinetic OS безліч. Ви можете самі подивитися, що можна там робити. Але дуже стисло. В нас є моніторинг інтернет, є підключення Ethernet, а є моніторинг SIM мобільних. Ну, зараз мобільна SIM 2 підключена. Ось інтернет у нас основний мобільна SIM 1. Воно моніторить його, а ще є Ethernet. Також в нас є, будь ласка, додатки. Є в нас, наприклад, під'єднаний USB, де ми бачимо 2 диски зараз під'єднано. В мене піднятий сервер Samba, яку ми вже протестували, а є ще медіасервер, де ви, наприклад, через додаток, через звичайну станцію завантаження, як це називається, це BitTorrent Client Transmission, можете щось завантажувати і через медіасервер на ваш TV-бок чи на смарт-телевізор транслювати. Ну, як приклад, можу увімкнути Windows Media Player Legacy, так, ми бачимо тут Kinetic Hopper, заходимо в відеозаписи, це на Вінді. Ви можете це робити на будь-якому пристрої, який підтримує DLNA підключення. І ми бачимо, що ми програємо 4К ролик. Ось, будь ласка, це просто шикарнючий момент. При тому, що ми можемо підняти свою персональну хмару через сервер WebDAV, можемо встановити AFP-сервер. Ну, звісно, станцію завантаження, я просто їх не показую, бо зараз YouTube дуже сварить за них. Ну і сервери VPN, PPTP, WireGuard VPN-сервер, це у додатках, сервер IKEV 2, IPsec VPN, сервер IKEV 1, SSTP VPN, потім L2TP, IPsec VPN, сервер OpenConnect VPN. І окрім цього, ви, наприклад, у параметрах системи ви можете піти і змінити ще вибір компонентів, наприклад, доставити мови, ви можете поставити інтернет-безпеку, тут різноманітні NextDNS, SafeDNS, зараз покажу. А ви можете поставити ще, окрім тих серверів, ви можете поставити тунелювання, наприклад, і організувати тунелювання до вашого офісу для масштабування робочого місця віддаленого. Це також прикольно працює. Є навіть Captive портал можете встановити для підприємства. Знаєте, коли під'єднуєш, а там таке, знаєте, там рекламка якась. Таке теж можна зробити. Безліч різноманітних моментів можна сюди встановити додатково і FTP-сервер, і SFTP-сервер. А також оновлювати вбудований модем. Але давайте по порядочку підемо. Також у нас є можливість керувати модемом у плані того, що ми можемо відправляти USSD запити, ми можемо відправляти SMS, ми можемо читати SMS. У нас у мобільному інтернет-провайдері ви вже бачили, тобто ми можемо керувати другою карткою, вона зараз в процесі, потім вона перейде у статус очікування, бо ми тільки модем перезавантажили, і вмикати провайдера іншого, якщо вам потрібно. Також є бездротовий інтернет-провайдер, це так званий WISP, де ви можете під'єднати, наприклад, до Wi-Fi точки доступу іншого роутеру чи якоїсь, є такі публічні Wi-Fi точки доступу, наприклад, у Європі, де я купував цей роутер, то ви можете організувати собі LAN-під'єднання прямо з Wi-Fi іншого. Це дуже класна тема. Ви можете у Ethernet, от бачите, кабельне підключення Ethernet до інтернету, ви можете робити ще провайдер другий під'єднувати і обрати тут, наприклад, ще один провайдер на другий порт. Можете робити резервування таке розширене. І в нас є тут підтримка протоколів PPPoE, PPTP, L2TP. І, звісно, ви можете робити провайдерським порт, WAN-порт, будь-який порт, який тут є. В нас, звісно, є пріоритети підключень, ви можете завдавати. А от в моїх мережах і Wi-Fi ви можете керувати пристроями, які в нас під'єднані. І тут ви можете навіть для кожного пристрою обирати, яку мережу використовувати, який сегмент, яку герцовку мережі, при тому, що ви можете переадресацію портів для кожного пристрою виставляти. Керувати основною Wi-Fi мережею, в принципі, щоб ви розуміли, в нас тут є і усі фішки Wi-Fi 6, є міксовані режими, ви можете обмежити ваші мережі. Підтримує він, наприклад, у нас, давайте канали покажу, від 36 по 165 у 5 ГГц діапазоні, включно DFS канали, і підтримує WPA3 в нас
ступінь захисту. А у 2.4 також все, в принципі, вона працює також у Wi-Fi 6 з усіма фішками, а канали від 1 до 13 також підтримуються в WPA3. Ну, звісно ж, нікуди, є гостьова мережа, все стандартно, звісно ж, нікуди без меж. Меж працює ідеально і пішло вже до інтернет-безпеки. В інтернет-безпеці, то, що я вам показував, там DNS можна встановити, це конкретно про резольвери, DNS-резольвери, які обмежують рекламу, там якісь шкідливе якесь ПО, яке на сайтах можна підхватити, і тут безліч різноманітних моментів. Можна встановити AdGuard, можна встановити, там, наприклад, Clean Browsing, Cloudflare, інші там, OpenDNS, Quad 9, дуже багато різноманітних моментів. Є мережеві екрани, до речі, для кожного з підключень. Переадресація портів, маршрути, все стандартно, в принципі. І є доменне ім'я. Це фірмова фішка Kinetic, де ви можете завдати доменне ім'я для вашого роутеру і отримувати доступ з зовнішнього інтернету, скажімо так, з будь-якої точки планети, і просто-напросто керувати вашою мережею, вашим інтернет-центром. Ну і у керуванні, ви вже бачили, там можна додатками керувати, користувачами та доступом і, в принципі, робити діагностику. А я готовий вже, в принципі, пройти та зробити висновки. Чи рекомендую? Так, рекомендую. Класний, стабільний, холодний, технологічний роутер, і я, чесно, у захваті від нього. Тому мої рекомендації є. Він мені сподобався, чесно кажучи, більше, ніж Hero 5G, бо цей коштує дорожче, а цей дешевший. Цей можна прокачати. І, знаєте, навіть те, що там антен більше, для мене це не так було принципово. Тому з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.